4 місяці тому я запитала у власника телеграм-каналу «Джокер» Романа Кравця, який вже зовсім скоро може стати нардепом від «Слуги народу», як і для чого він виїжджає за кордон. І він відповів. Не часто. На підставі шляху їздив всі рази за дронами. Не те, щоб у нас були підстави не довіряти словам патріота, волонтера Романа, але ми все ж вирішили перевірити, як і де він закуповує дрони. Попереджаємо, далі сенситив контент для тих, хто давно не був за кордоном. Ви готові? As-tu jamais vu les belles filles qui se promènent à Paris et dansent dans les rues comme des anges pieds nus? А ще цим відео ми б дуже хотіли привернути увагу правоохоронців, бо зібрані нами докази вказують на ймовірні кримінальні порушення, зокрема шантаж і підроблення документів, якими Джокер успішно користується до сьогодні. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач, і ми з вами і Джокером вирушаємо по дрони від Луї Вітон, знайомимося з медійними і впливовими друзями Романа, а також завітаємо до нього в гості. Роман Олександрович Кравець, 30 років, мешкав у селі Зеленівка Херсонської області, 153-й номер у виборчому списку партії «Слуга народу», власник телеграм-каналу «Джокер», 224 тисячі підписників. Раніше в описі каналу були розцінки. За рекламу у каналі просив 47,5 тисяч доларів. Призупинення публікацій на певну тематику коштувало від 389 тисяч доларів. Видалення інформації – від 236 тисяч доларів. Основний дохід приносили медіа-атаки. Джокер у своїх постах згадував службу таксі «Уклон» понад 320 разів. Героями десятків звинувачувальних постів були також «Цитрус», «Стилус», «Техноїжак» та інші. Почати відео хотілося би із цитати відомої поп-виконавиці Надії Володимирівни Дорофєєвої. А ми з тобою їх всіх залишимо, когось закенселять, хтось виживе. Мабуть, ви не розраховували почути це прізвище у розслідуванні про 153-й номер партії «Слуга народу». Ми теж. Джокер, тобі привіт. Від нас двох. Да. Як ви бачите, у Наді Дорофєєвої і її знайомої досить теплі стосунки з Романом Кравцем. Поруч зі співачкою Сабіна Мусіна, співзасновниця всеукраїнської мережі салонів краси «Джи-бар». Публічна позиція Сабіни Мусіної вкрай патріотична. Зокрема, вона говорила про те, що її бісять фото і відео життя людей, яких не торкнулася війна. Водночас із Сабіною Мусіною і її донькою Роман Кравець виїздив за кордон 20 червня цього року. В Україну повернувся сам 20 липня. І це ще не усі медійні подруги Джокера. 13 вересня цього року ютуберка Раміна Есхакзай випустила викривальне відео про Олександра Волошина, блогера, який втік за кордон. У відео вона заявила, що виїзд був незаконним і публічно присоромила Волошина. Але після того, як я навела докази, Саша сказав: да, Реміна, я тобі збрехав. Я запитала, нащо ти це зробив? Ти ж транслюєш, що ти такий трушний чоловік. Сказав би правду, що да, поступив по***ки, виїхав за кордон, да, жалкую. Волошина засуджував і сам Джокер. Власне, він перший написав про виїзд блогера у своєму телеграм-каналі ще 25 січня цього року. Сподіваюся, що пан Волошин знайде собі юристів справжніх, які йому пояснять, чим усе це для нього може закінчитися. Бажаю, що пан Волошин просто заплутався. Я раджу пану Волошину вибачитися і повернутися в Україну, готовий допомагати. Іронічно, що 4 травня цього року Раміна разом із Джокером виїхали однією автівкою з України через КПП «Криківець». Як ми говорили у попередньому відео, це була поїздка на бій Усик Ф'юрі в Арабські Емірати. Напевно, за дронами. Хотілося б і тут почути від пані Раміни оцінку систематичних виїздів за кордон Романа. Особливо враховуючи, що один раз вони буквально виїжджали за кордон в одній автівці. Особисті зв'язки – це приватна справа будь-якої людини, навіть публічна. Але просування свідомо патріотичних наративів і засудження чоловіків за виїзди за кордон не дуже співіснують з дружбою з людьми на кшталт Романа Кравця. Бо ж інформація про його медіа, кілерство, виїзди за кордон і зв'язки з владою доступна у пару кліків.
Те саме стосується політиків різного масштабу. Ми переконані, Джокер використовує ці знайомства для збільшення своєї впливовості, зокрема для шантажу і чорних інформаційних кампаній. Але з ним вже давно все зрозуміло, тому зараз питання не до нього, а до посадовців. Червень 2023 року. Роман Кравець замовляє у художника картини із зображенням Джокера, якого у фільмі «Темний лицар» зіграв актор Хіт Леджер. Непоганий вибір. Не дуже тонко, але символічно. Смотри мне сюда, чтобы смотрелось. Это в кабинете будет или прифотошопить? В кабинет. Это для Зе. Спочатку Роман замовляє доставку на своє ім'я. Данные на отправку для НП нужны. Киев, новая почта 150. Кравец Роман. З часом з'являється ще одна адреса і ще одне замовлення. Другу картину отримує Максим Радуцький. Тут же Джокер надсилає переписку із Максимом художнику. Я для Зе взял среднюю. И мне средняя. Динамо. А то у меня старый герб на стене. Дай фото. Сука, фото. Ща. Из интернета что сделать нужно? Максим Радуцький – 35-річний директор із розвитку футбольного клубу «Динамо», син Михайла Радуцького, народного депутата від «Слуги народу» і колишнього позаштатного радника президента Зеленського. А ще Максим – близький друг Романа Кравця. Двічі вони разом виїжджали за кордон – у жовтні 2023-го і у серпні 2024-го. На початку літа цьогоріч у Джокера було дві автівки – Mercedes S-класу за приблизно $50 тисяч і Lexus LX600 за 150. Після виходу нашого відео у червні Роман Кравець позбувся Лексуса і пересів на 600-й Майбах за $200 тисяч. Як ми бачимо, справи пішли вгору. Цікаво, на яку автівку пересяде Роман цього разу. Ми за червоний кабріолет, так легше буде стежити. Офіційно авто записане на Катерину Онофрійчук. З Джокером вона ніяк не пов'язана, але має зв'язки з футбольним клубом «Динамо». Тож або це неймовірний збіг, або до цієї схеми доклав руку директор із розвитку «Динамо» і друг Джокера Максим Радуцький. Але ми відволіклись. Що ж там з картинами? Джокер отримав доставку, сфотографував замовлення і дозамовив ще. Готовлю. 5 средних Джокеров. Еще. Прослідкувати долю цих картин досить просто. Не знаємо, чи дійшли вони до Володимира Зеленського, але ось з однієї з них фотографується керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. А ось з іншої – голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія і очільник Міністерства оборони Рустем Умєров. Версія Романа Кравця полягає у тому, що ніяких картин ніколи нікому він не дарував. А Максима Радуцького взагалі згадав не одразу. А коли згадав, то написав, що через нього, цитую, замовляв дівчат легкої поведінки. Правда, Максим Радуцький вважає, що це, цитую, бред. Він також підтвердив, що їздив з Романом Кравцем за кордон і пригадує картину із переписки. На жаль. Або на щастя, бо моя дружина. Через мене, я не знаю, де їх взяти. Ви розумієте, що це таке? Да. Тоді скажіть, що чи знайомий я з ним, скажіть, да, знайомий. Я думав, що в нього 3 ноги. Навряд чи би хтось погодився отримувати такі дивні подарунки від незнайомця, тим більше викидати у паблік фото. А це означає, що тісні або поверхневі зв'язки з владою, якими Джокер вихвалявся для збільшення власного впливу, у нього таки є. Тож, як би не було прикро, саме посадовці легітимізують його діяльність. І робили вони це від самого початку кар'єри Джокера з 2015 року, коли на виборах у Чернігові 20-річний Роман Кравець познайомився з оточенням Геннадія Корбана, де той балотувався на проміжних виборах до Верховної Ради. Тоді Корбана підтримував нинішній мер Дніпра Борис Філатов. Тільки зараз він погодився розповісти нам історію, як Кравець з'явився у їхній орбіті. Пізніше поясню, чому. Цей хлопчиська, я маю на увазі Романа Кравця, молодий, це було скільки? 9 років тому. Зовсім молодий. Він якимось чином, я не знаю, він прибився до нашого передвиборчого штабу. Тоді, знаєте, всі ці SMM-технології, це було нове і, скажімо так, не то, що ми були вражені, але для нас це була така цікавинка, і він дуже добре про це все розповідав. І фактично це був хлопець, який відповідав в штабі, у тому числі за якісь соціальні мережі.
За даними податкової, з 2018 по 2023 рік Роман Кравець офіційно працював у ТОВці CCL Consulting, яка займалася орендою нерухомості. Він там значився заступником директора з інформаційних технологій і безпеки. CCL Consulting належить Ігорю Бірману. Це родич Геннадія Корбана, екс-заступника голови Дніпропетровської ОДА, якого у 2022 році позбавили громадянства. Навіть після цього Джокер отримував гроші від цієї ТОВки. Компанія, пов'язана із Корбаном, у 2022 році офіційно заплатила Джокеру 180 тисяч гривень зарплати, у 2023-му – 179 тисяч гривень. Не за місяць, за рік. Копієчка капає, стаж рахується, а заробляти реальні гроші можна і кошмарячи бізнес у телеграм-каналі, а зберігати їх, за нашими даними, на рахунку у банку у Казахстані, паралельно розвиваючи зв'язки із тими, хто при владі. Потім, коли обрався міським головою, спілкувався неодноразово, і у тому числі він створював мій телеграм-канал. Він там був адміном, я маю на увазі офіційний. Початок вторгнення і окупацію Кравець зустрів на рідній Херсонщині. Потім швидко звідти виїхав у Дніпро. Ну а там всі свої. І він був в Дніпрі, тут бігав по периметру. Я знаю, що коли він приїхав з окупації, він жив в готелі Корбана. А вже на початку 2023 року придбав у Дніпрі квартиру на 70 квадратів. І тут знову неймовірні збіги. Продавець нерухомості – інвестиційний фонд «Рочестер». Офіс компанії розташований у Києві на Великій Васильківській, 28, у квартирі номер 1. Тут же зареєстрована Київська міська організація політичної партії «Пропозиція», яку заснували мери 6 українських міст, у тому числі і Борис Філатов. Зараз Філатов стверджує, що про цю квартиру Джокера йому нічого не відомо. Але Кравець купив її за 880 тисяч гривень, близько 20 тисяч доларів. У той час, коли ринкова вартість становила близько 100 тисяч доларів, тобто у 5 разів дешевше. Чи міг Джокер отримувати від Корбана і Філатова, окрім кар'єрного розвитку і зв'язків, і інші плюшки, зокрема у вигляді дешевого житла? Вочевидь, міг. Тим більше вже у квітні 23-го Джокер продав житло, але не за 800 тисяч гривень, а за понад 1 800 000. Ну, це якщо когось цікавить, як заробити перший мільйон на рівному місці. Сам Роман Кравець стверджує, що квартиру не купував і у ТОВці, пов'язаній з Корбаном, не працював. Своїх родичів Кравець вивіз, за нашими даними, з окупації у Львівську область. Найімовірніше, у цей будинок за цією адресою мама Романа Кравця у 2022 році стояла на обліку як ВПО. Хоч нерухомість офіційно і належить Ользі Телеско, односельчанці Джокера з села Зеленівка на Херсонщині. Тим часом молодий та перспективний інфлюенсер оселився у Києві, де у нього почалося зовсім інше життя. Час від часу він відвідував бізнес-центр «Парковий», де засідали за важливими державними справами нардепи зі «Слуги народу». І поки одні парламентарі з провладної партії зустрічались з Романом у власному офісі, інші з тієї ж політичної сили почали відкрито заявляти про тиск. 18 липня цього року нардеп від «Слуги народу» Дмитро Гурін у першому читанні підтримав закон, який дозволяє підозрюваним у корупції відкупитися від покарання через штраф. А потім пояснив, що зробив це випадково, бо переплутав номери законопроєктів. Почався скандал, і тут Гуріну подзвонив Джокер. Він хотів поговорити. Щось мені затирав про народ і як він ставиться до депутатів. Я кажу: слухайте, ви мене спитали, як усе було, я розповів. Хочете мене облити гімном? Давайте, це ж ваша спеціалізація. Та він доволі прозоро це все говорив, що є практика, мол, хто заплатив, той і поставив новину. Неочікувано для нас про Джокера почав розповідати і мер Дніпра Філатов. У якийсь момент пости в одноіменному телеграм-каналі почали безпосередньо стосуватися і його. Він спочатку пише «це не я», потім він пише «я вас завжди поважав». Потім він пише, ви програєте в війні з владою і хоче мені стовкнути з центральною владою і пише прізвище, що от якщо ви хочете виграти, ви повинні вийти і сказати того, того і того прізвища. Потім він пише, що фактично звинувачує інших людей
в моєї цієї кампанії дефамаційної. А наприкінці він пише, ну якщо вам щось потрібно, то давайте я вам буду допомагати. Це пише Роман Кравець зі свого телефона, по якому ми з ним спілкувалися. Відкритого телефона, ну я не знаю, він там створив, мабуть, там мільйон яких електронних карток, ну з того телефона. Для цього є всі докази. А паралельно Що мені з анонімних акаунтів в Сигналі пропонують, щоб я перерахував 100 тисяч якихось USDT кудись. За те, що мені розкажуть, хто стоїть за кампанією дефамації мого чесного ім'я в телеграм-каналі «Темний рицарь», хто це замовник, і дадуть всі деталі. Тобто виходить, що Джокер не боїться системно погрожувати навіть топ-посадовцям, що вже говорити про якийсь там бізнес. Але і це ще не все. Кравець любить подорожувати, точніше їздити за дронами, наближаючи перемогу. І робить він це, треба віддати належне, красиво. Під час Великої війни, до виходу нашого попереднього відео, тобто до червня цього року, Роман виїжджав за кордон 5 разів, а після ще 3. Остання поїздка з 22 вересня по 3 жовтня мене зацікавила найбільше. 29 вересня Кравець та його дівчина прибули у Паризький аеропорт. У Парижі пара заселилася у 5-зірковий готель «Шангрі-Ла Парі». Найдешевший номер від $2000 за ніч, люкс від $6,5 тисяч. Наступний день розпланований шопінг. FPV від Chanel, нічні бомбери Gucci, розвідувальні Hermès та, звісно, ударні Louis Vuitton із приладами нічного бачення на оптоволокні з використанням штучного інтелекту для найдосвідченіших операторів БПЛА батальйону «Монако». Ви тільки гляньте, скільки симпатичних пакетиків уже зовсім скоро поїдуть на фронт з подарунками від кутюр. Наприкінці дня, стомлений турботою про батьківщину, волонтер і патріот Роман Кравець веде свою дівчину на прогулянку вечірнім Парижем. Дівчина Романа Кравця – 23-річна блогерка Уляна Мельник. Ми не одразу встановили її особу, але зрештою переконалися, вони виїжджали із України разом. Та романтична подорож не обмежилась тільки Парижем. І ось тут треба зробити паузу, щоби далі ви не заплутались у тому, хто всі ці люди. Ще у червні цього року Джокера максимально критикував інший, не менш зашкварений телеграм-канал «Темний рицарь». За нашими даними, він належав екс-нардепу Олександру Дубінському, який нині перебуває у СІЗО. Звідти Дубінський передав права на канал такому собі Сіяру Коршутову. Куршутов – раніше столичний бізнесмен, якого 3 роки тому за контрабанду внесли у санкційні списки РНБО. У вересні 22-го його ще й позбавили українського громадянства. Я неодноразово наголошував, контрабандистам і кримінальним мережам в Україні місця не буде. Схоже, дехто з них не зрозумів. Що ж, зрозуміють. Що стосується тих, у кого з підсанкційних осіб ще й виявлено іноземне громадянство, зокрема російське та румунське, то на підставі пропозиції Служби безпеки України і згідно з нормами чинного законодавства ухвалив рішення про припинення українського громадянства цих осіб. Тут Зеленський, зокрема, говорить і про Сіяра Коршутова. У російських базах даних ми знайшли індивідуальний податковий номер і паспорт людини з ідентичним прізвищем, ім'ям та по батькові і датою народження. Сам Коршутов тоді наявність російського громадянства спростовував. Мовляв, документи йому намалювали співробітники СБУ з подачі екс-голови СБУ Івана Баканова і екс-голови управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова. Ну і ми подзвонили Андрію Наумову, якого у червні 22-го року затримали в Сербії за звинуваченням у відмиванні грошей. Це була лише одна зустріч, це було у 21-му році. Це сталося після того, як Служба безпеки України виявила бек-офіс, яким керував помічник Єрмака Беззубенко. Це бек-офіс знаходився у Парусі. І після цього, коли стався розголос цієї історії, цей бек-офіс був закритий. Після цього з'явилася інформація, що відкрився новий бек-офіс від Офісу президента у дещо іншому форматі та з іншим керівником. Керівником цього бек-офісу, як мені повідомили, був Сіяр Коршутов.
І невдовзі після цього Сіяр ініціював зустріч зі мною. Ми зустрілися, і на цій зустрічі він мені повідомив, що він діє по мандату від Єрмака, що зараз всі державні органи, які задіяні у контрабандних схемах, вже лягли під цей офіс, і не вистачає лише для повноти картини служби. Що вам відомо про його російське громадянство? Чи воно взагалі є, чи це якийсь фейк? Ідея, коли його включали у список санкцій, народилась на Банковій у ході їх чергових кулуарних ігор. І звідти ж взялася інформація про його російський паспорт. Я дуже сподіваюся, що коли його позбавляли громадянства України, правоохоронні органи змогли ж таки дослідити та знайти підтверджуючу інформацію, що в нього є російський паспорт. Але від себе зауважу, що під час нашої зустрічі з ним мені здалося, що він навіть хизувався своїми зв'язками з окупованою територією та бізнесом, який він там веде. А бізнес де? На окупованій території у Криму. За даними ЗМІ, брат Куршутова Амет є керуючим клініки «5 принципів» в окупованому Сімферополі. Засновником клініки, згідно з даними з реєстрів, є Осман Куршутов, батько Сіяра. Нам всего лишь 2 года. Да, не последнее время. Сам Сіяр Куршутов пояснив, що нині справа про позбавлення його громадянства слухається у Верховному суді, а російський паспорт, про який пишуть у ЗМІ, не справжній. Він також надав редакції документи із різних російських відомств на підтвердження цього, у тому числі, цитую, довідку про відсутність громадянства Російської Федерації. Оскаржив незаконний указ президента позбавлення громадянства у Верховному суді, де зараз слухається справа. У пред'явленій суду за підписом керівника ДУКі копії нібито мого російського паспорта в слові «Росія» не вистачає літери «С» та близько 10 інших помилок. Копію матеріалів Верховного суду та коментар моїх адвокатів додаю. З осені 2022 року є громадянином Молдови. Але особисто Сіяра санкції, мабуть, не сильно торкнулися. Весь бізнес був оформлений на його дружину, телеведучу і модель Катерину Любчик, яка ще до січня 2023 року мала ФОП в Україні і займалася ресторанним бізнесом. До 16 вересня 2022 року Любчик була власницею ТОВ «Бракераж». Саме цій компанії у 2021 році дозволили реконструювати історичну будівлю на Рейтерській, 15 під ресторан. Дозвіл надавав заступник директора департаменту містобудування КМДА Юрій Тацій. Хоча він же кількома місяцями раніше заявляв, що цей будинок має високу історичну цінність і його потрібно внести до переліку об'єктів культурної спадщини. Зараз за цією адресою працює ресторан «Рейтерська Соркл». Інша товка «Гусана» належала Любчик до листопада 22-го року. Потім жінка переписала її на Гліба Лобова, колишнього митника і власника компанії «Торгдіал», яка, крім послуг розмитнення вантажів для інших, займалася іще власним експортом та імпортом. А ось фото, на якому Лобов разом із Сіяром Куршутовим позують на Афоні. Тож, чи могла родина підсанкційного Куршутова зберігати контроль над бізнесом через власного друга? Риторичне питання. Водночас, за словами Куршутова, хоч вони з Лобовим і друзі, бізнес через нього він не контролює. Бізнесу в Україні не маю, ТОВ «Тусана» не знаю. З Лобовим давно і добре знайомий. Він купував у моєї родини об'єкт нерухомості у 22-му році. Угода давно закрита. Ресторанний бізнес не контролюю. Але маю частково незакриті у зв'язку з війною фінансові зобов'язання колишніх партнерів переді мною. У введенні санкцій Куршутов звинувачував безпосередньо голову Офісу президента Андрія Єрмака. І ось у червні 2024-го у телеграм-каналі «Тьомний рицар» з'являється репост нашого розслідування. Там же максимально принижують Романа Кравця. В якийсь момент усі ці дописи зникають. А що ж сталося? Сіяр Куршутов розповів, що познайомився з Романом на початку серпня цього року. Відносини приятельські. Нічого поганого мені Роман не робив. Вважаю його людиною цікавою та талановитою, хоч і молодою. Але цей недолік швидко пройде.
25 вересня Роман Кравець прилітає в Австрію. Зупиняється у готелі «Альманах Палац Відень» навпроти готелю «Ріц». Наступного дня, 26 вересня, у барі готелю «Ріц» зустрічаються неначе давні друзі. Роман Кравець, Сіяр Куршутов і колишній голова Офісу президента Андрій Богдан. Богдана призначили одним з перших указів президента у 2019 році. Навіть попри те, що той був урядовим уповноваженим в уряді Миколи Азарова. У 2020 році медіа багато писали про конфлікт між Богданом і Єрмаком. Останній, зрештою, зайняв його місце – посаду очільника Офісу президента. Зустріч у Ріці проходить у родинній атмосфері. Богдан і Сіяр з дітьми та дружинами. І ось тут є лише два варіанти. Перший – Джокер підтримує стосунки з абсолютно будь-ким, якщо це може бути вигідно. Незалежно від того, провладні це люди чи ті, що розсварилися з політичною елітою і нині живуть за кордоном. Тоді цікаво знати, що про зустріч Романа Кравця із, так би мовити, вигнанцями думають представники чинної влади, з якими Кравець також спілкується. Або інший варіант. Сіяр Куршутов і Андрій Богдан надумали вертатись в політичне життя України. А чинна влада і не проти. У такому випадку не дивно, що цього року санкції щодо Сіяра Куршутова РНБО не продовжила. В будь-якому разі, Куршутов нам у коментарі підтвердив, що зустріч була. Зустрічалися у лобі готелю «Ріц» у Відні. Погодьтеся, дивне місце для людей, які намагаються від когось сховатися. Ми не пробували. Зустріч не мала якоїсь конкретної повістки. Ні для кого не секрет, що Андрій Богдан – мій близький друг, і ми систематично зустрічаємося. Оскільки ми обидва на той момент були знайомі з Кравцем і він був у Відні, покликали на зустріч і його. Пам'ятаю, що обговорювали підлого і дволичного мерзотника Корбана, з яким у Романа та Андрія довга негативна історія стосунків, а в мене суто людське співчуття і нерозуміння цілого ряду його безглуздих інтриг. Водночас Роман Кравець вирішив погратися в іронію і відповів – зустрічались, щоб обговорити продажних журналістів. Консультував Андрія Богдана в частині продажності журналістів та щодо впливу грантових грошей на порушення журналістських стандартів. Те, що я йому розповів, його вразило, як чесні журналісти почали співпрацювати з рейдерами та проросійськими хвойдами. Перепитайте у Андрія Богдана. І ви не повірите, Андрій Богдан у Відні так само займався обговоренням продажних журналістів. Обговорювали дисертацію на тему «Персоніфікація історичної відповідальності грантової журналістики в Україні у 2019-2025 роках, підстави і умови такої діяльності, що призвели до масових порушень Конституції України та законів України, а також відповідальність та покарання як спосіб превентивного впливу на свідомість всю майбутніх українських поколінь журналістів». Дуже цікава тема. Але нам цікаво інше. Як все-таки Роман Кравець стільки разів виїжджав за кордон? І у нас є відповідь. Ми отримали унікальний документ. Дивіться, написано: солдат запасу Роман Кравець визнаний непридатним до військової служби. Рішення ухвалено Голосіївською ВЛК 16 липня цього року. Це та сама ВЛК, де 24 жовтня ДБР провела обшуки і вилучила у працівників понад $1 мільйон готівкою. Гроші найімовірніше працівники ВЛК отримали за зняття та виключення з військового обліку чоловіків. Як казав сам Джокер після корупційного скандалу з медико-соціальними експертними комісіями, якщо нам СЕК таке, то що може бути на ВЛК? А ось і відмітка про те, що Джокер ознайомлений з рішенням Голосіївської ВЛК. Теж від 16 липня цього року, з нібито його підписом. Але стоп! Ми точно знаємо, що з 20 червня по 20 липня Кравець був за кордоном із Сабіною Мусіною. Про це розповідали з самого початку. То хто ж тоді проходив ВЛК 16 липня? І ще одна цікава штука, яка для слідства цілком може стати доказом. Подивіться на підписи. Ось це угода про купівлю квартири у Дніпрі. Підпис Кравця. А ось це рішення ВЛК. Теж підпис Кравця. Не дуже схожі, чи не так?
Роман Кравець надав редакції фото з лікарні з нібито проходженням ВЛК, але не у липні, а у травні. І як так вийшло, що він ознайомлювався з рішенням ВЛК і знімався з обліку з-за кордону, чітко не пояснив. Його версія полягає у тому, що його підпис справді могли підробити, але не у рішенні комісії, а у договорі про купівлю квартири, яку він нібито ніколи не купував. І так, Роман Кравець досі стверджує, що продав канал. І досі, до речі, невідомо кому. Можливо, збіг, а може і ні. Але незадовго до виходу цього розслідування телеграм-канал «Темний рицарь» перестав існувати, а Джокер свій канал чомусь раптом зробив приватним. Якщо ви на нього не підписані, то у пошуку такий канал уже і не знайдете. На перший погляд, історія Джокера, його зустрічі і поїздок – це історія зі світського життя. Але ми тут бачимо інше – використання зв'язків із політиками, щоб шантажувати інших політиків і бізнес. І на це можна було би закрити очі, бо у всі часи хтось щось десь вирішував і про щось домовлявся. Утім, ми знайшли багато доказів, вочевидь, порушення законодавства. Усі матеріали, які ми дістали у процесі цього розслідування, ми готові передати правоохоронним органам.